На Донбасі через борги шахти відключають від електрики. Деякі з них, зокрема у Луганській області, працюють в аварійному режимі, лише відкачують підземні води. А подекуди навіть це зробити неможливо. Місцеві жителі побоюються екологічної катастрофи. На одній з копалень на прямому зв'язку зараз перебуває наш кореспондент Руслан Смищук. Руслан, розкажи, що там зараз відбувається? Студія, вітаю. Зараз ми знаходимося біля шахти Гірська. Це шахта, яка розташована поблизу від лінії зіткнення і яку колектив зумів зберегти навіть під час активних бойових дій. Але от зараз шахта на межі закриття. Через заборгованість її можуть відімкнути від енергопостачання. А це значить, що припинять працювати системи вентиляції, системи водовідведення. Ну, по суті, це смертний вирок для підприємства. І от сьогодні в екстреному режимі з під землі піднімали шахтарів, але там в шахті до сих пір залишається група страйкарів, які от собою намагаються прикрити підприємство і вимагають, щоб шахту не виключали від енергетики. А також там всередині знаходиться команда життєзабезпечення. Я, як головний інженер, дав команду горному диспетчеру збирати всіх людей возле ствола, возле северного ствола і центрального ствола. Коли люди всі зібрались, была команда выдать людей на поверхность. Люди выехали на поверхность, но в шахте осталось 7 человек во главе с директором шахты Одинцовым Дмитрием Александровичем, председателем профсоюза НПГУ Выдышем Виктором Васильевичем и 5 начальниками участков, которые отказались выезжать в шахте, покуда не решится вопрос с электроэнергией. Для самого селища Гірське закриття шахти, яка по суті тут є єдиним джерелом робочих місць, буде означати просто катастрофу. Але, на жаль, от подібні процеси відбуваються і в інших частинах Донбасу. В Донецькій, Луганській областях на шахтах отключили электроэнергию, оставили только водоотливы и центральное проветривание, вентиляторы. И шахты не работают. Это, значит, прежде всего, Первомайск уголь, Луганская область, Лисичанск уголь, Луганская область, Селидов уголь, Донецкая область, Мирноград уголь. Значит, им отключили электроэнергию, оставили только возможность, чтобы шахты не затопило. Значит, это просто идет уничтожение государственных шахт. Причем на Донбассе, на подконтрольной Украине территории. Ну і до цієї проблеми вже долучився співголова партії «Опозиційна платформа за життя» Юрій Бойко. І ось що він сказав у інтерв'ю нашому каналу. Отключение электроэнергии на шахте и уничтожение ее – это прямая угроза энергетической безопасности, раз. Второе – это потеря около 50 тысяч рабочих мест, два. Это уничтожение этих поселков, городов, где стоит шахта. Шахта Горская, она находится в поселке Горская, где живут сегодня 30 тысяч людей, и у них это единственный кормилец. И половина приехала с неконтролируемых территорий, с города Первомайска, поэтому это беда серьезная. И на шахте Горска весь коллектив, главе с директора, спустился вниз в шахту для того, чтобы сказали, что мы там будем топить и нас. На работе никого нет, ни президента, ни главы администрации, ни премьер-министра. Нашли министра еле-еле, значит, он пообещал вмешаться, но на самом деле я смотрю, что ситуация критическая. И мы сейчас направили, естественно, письма во все инстанции, и я думаю, что это будет кто-то отвечать в криминальном плане за это. Кого-то посадим точно, как только сменится власть, сменится парламент. Студія, ну от на даний момент така тут у Гірському ситуація. Дякую, Руслане. Руслан Смищук був з нами на зв'язку з Луганської області.